до нас там. Ну, вот. Вот. Ходите, просто. Сказав, що не, гражданський. Сказав, що невідомо, казав, що хотів просто пройти. Що мама у нього слабала. Мама в лікарні, але за питання, чого ти не йшов дорогою, а туди він як виявився. Нічого внятного не сказав. Хотів провірити наші позиції. Частина, він залишився один. Та ні. Тому ну, повинні тоді вже немає куди надіватися. Бо... Да, я через Київ вертаюся, я бачу, мене не буде. Я через Київ вертаюся. Я вітаю.